Допомогти маленькому Денису Савенко. У шестирічного хлопчика з дитинства рідкісний недуг. Хвороба Гіршпрунга або непроходження кишечнику. Сумські лікарі перед такою недугою безсилі, тому допомоги доводиться шукати у столиці за чималі кошти. Спілкувалася із батьками дитини Марія Бульдович. З першого погляду це активний малюк, рухливий та дуже енергійний. Проте його медична картка розривається від кількості заповнених сторінок. З народження у нього виявили хворобу Гіршпрунга. Непроходимість кишечника. Він самостійно не може ходити в туалет по-большому. Лікування цього недугу у Сумах немає, тож на кожну операцію слід їхати до столиці. А таких операцій вже було чимало. Це дуже рідка патологія, там один к 7 тисячам дитина попадається з такою болезнью. Лічимося ми в Києві, вже тільки приїхали з 6-ї операції. Лікарі кажуть, майбутня операція повністю має вилікувати дитину. Сам же Дениска має грандіозні плани на майбутнє. Мріє про школу та гарні відмітки. Вже навіть обрав свою професію. Доктор чи батюшкой. Хочу допомагати людям. А поки ж допомоги потребує він сам. Дуже велика просьба до вам. Болен дитина, допомогіть, будь ласка. Дуже вас просимо. Допомогти сумчанину може кожен. Достатньо лише переказати кошти на вказану картку мами Дениса. Не обов'язково великі суми. Кожна гривня буде допомогою для дитини. Я дуже хочу вилічитися. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.